Звати мене Іван Кутузов. Працюю в компанії SoftServe вже більше 10 років взагалі в продакшн-розробці. На жаль, на PHP більше цього часу було. Згоп познайомився з версією 1.4. Ця версія, коли runtime, компілятор, garbage collector ще був написаний на C. І якраз наступна версія вже була імплементована на Go. Дуже цікаво. Ну, це десь приблизно 3 роки роботи суто в Go. Тобто, коли я вже вирішив для себе все, з PHP зав'язую, переходжу на Go. Да, якось так. Ми будемо розмовляти сьогодні про best practice Go. Взагалі, я думаю, ну, таке достатньо загальне розуміння у всіх є, що це таке. Це набір метод або технік, які варто використовувати для того, щоб отримати ліпші результати. Ну, тобто ви можете їх не використовувати, ну, тоді результат ваш буде не такі яскраві. Ще вони дуже сильно пов'язані з ідеологією і ідеоматикою, як взагалі мова побудована, щоб розуміти її філософію. І коли ви розумієте філософію, якось без практики вони набагато яскравіше, якби зрозуміліше стають і легше їх застосовувати. Про Go ви чули. Дякую Сергію, він дуже добре розказав такі основні аспекти, кейси. Я постараюсь звернути вашу увагу на трошки інші моменти в Go і зав'язати їх саме якраз з best practices. Перш за все, це maintainability. Те, що нам Go дає як технологія, тим, чим він відіграє, і, в принципі, це одна мета, що драйвило створення цієї мови в Google, це зменшити витрати на підтримку існуючих рішень, зменшити витрату на створення нових рішень, тобто зменшити витрату на залучення нових спеціалістів на проєкт. І ось цьому Go просто шикарен. За рахунок чого це відбувається? Readability. Тобто Go – це перша мова, ну, я не знаю, може не перша мова, да? А ось в якій філософії закладений такий концепт, що це мова програмування від програмістів для програмістів. Тобто ми пишемо код, який ми самі читаємо. І в дизайні мови закладений якраз цей фокус, що ми пишемо код, який більше будемо читати, ніж писати разів. Тобто ми пишемо для читання. І simplicity. Сергій про це казав. Це основна ключова, я вважаю, фішка мови. Те, що ми всі рішення пропускаємо через цей фільтр. Ми намагаємося зробити якомога простіше. І зазвичай є такий конф'юз. Це не завжди легко. Тобто зробити просте рішення, воно потребує від вас більше зусиль, більше ментальних зусиль, я не знаю, більше зусиль витрат по часу, щоб це зробити. Це треба розуміти. Ну і це моє бачення, як ми це приймаємося. Тобто на практиці ви стикаєтесь з maintainability, перш за все, і потім там, через роки роботи приходите, а треба ж було простіше писати, щоб так було. Ось, тобто звертайте на це увагу. Без практиці в Go. Де їх шукати? Взагалі, що є джерелом без практиків? Тобто, хто їх визначає? Звідки вони беруться? Довгий час нас відсилали до Ропайка, там дивіться конференції, дивіться його виступи, або інших гоферів з Гугла. Це трошки не допомагає, трошки не працює. І дуже багато референсів було, а дивіться, як зроблено в стандартній бібліотеці. Ну, стандартна бібліотека, вона розроблялась Гуглом, спочатку всередині, ще коли мова була закрита, невідомо нікому, для себе, да, там було багато ефортів, дуже талановиті інженери її розробляли, тобто там дійсно є на що подивитись, що повчитись, і Go це якраз дозволяє, бо мова дуже проста, і ви розумієте, тобто там не треба роки навчання, щоб заглянути в код і подивитись, як працює рантайм, як працює компілятор, типу, це не є великою складністю. Але ж, коли ви початківець, ви там лише там ознайомились з синтаксом, у вас було 2 години, навіть не 2, а година, да? Тобто ви там щось дізналися, як воно працює, як воно пишеться, у вас ще недостатньо впевненості в собі, в своїх силах, в своєму розумінні, щоб аналізувати стандартну бібліотеку і робити з якоїсь висновок. І ось цей посил до мови, до стандартної бібліотеки, він навіть визнан як такою, ну не те, що недоліком, да, а ось вразливістю самої мови, самої ком'юніті, те, що ми маємо такий референс. Хлопці, ми не просили пояснити вам цей жарт. Toggle вони випускають раз на рік чи навіть частіше якісь карикатурки на мову програмування, на технології, в принципі, дуже весело. І ось це картинка з набору про кейс, коли на різних мовах
там емулюють ситуацію, коли потрібно врятувати принцесу. Да? Тобто, як це буде виглядати на різних мовах програмування. Його саме вибрано той аспект, що ви якби і хочете щось зробити, а це вже зроблено за вас в стандартній бібліотеці. Ви просто берете це і використовуєте. Ну, я скажу вам, що це дуже круто як рекламний, як промо-акція, да? Тобто, да, круто, юзайте його, там все готово, вже, типу, нічого робити не треба. Насправді, ні. Робити доводиться багато і навіть ну, вивчати, як працює стандартна бібліотека, вивчати документацію доводиться багато часу. Отже, що ж я бачу як ресурс? Перш за все, це, звісно, ця статейка, я думаю, багато хто вже вивчав Go, практикував його, Effective Go. Це друга лінка, яку я раджу всім ньюкамерам в Go, з чого треба починати. Її недолік в тому, що там зібрано дуже багато інформації. Тобто, ну, це не one day read, це там на тиждень десь. Та? Там багато практичних кейсів, які важко ну, запам'ятати або осягнути просто з перших парів, коли ви просто познайомились з синтаксом, читаєте текст. Да? Тобто, її треба проходити через практику. Ви робите якісь екзампли, ви експериментуєте з мовою, ви читаєте ці кейси, вам стає зрозумілим. У 2013 році Францес Кампой зробив таку доповідь по best practices. Я дуже багато матеріалу з неї сьогодні запозичив, буду вам її презентувати. Що круто, що з 2013 року вони не змінились. Тобто пройшло 4 роки, мова стабільна, мова не змінюється, best practices не змінюються. Змінюються деякі підходи, з'являються нові абстракції, якісь нові бібліотеки, але в принципі ось ця база, яка була закладена ще дизайнером мови, вона залишається сталою. Метраєр. Дуже багато виступає, це гофер з Лондона. Виступає на конференції, з Донас приїжджав, на Дефесті був цього року. Він більше занурюється в ідіоматичний підхід до мови. Да? Тобто в нього більш такі приклади, а як би це лунало краще, як воно працює краще. І ось мій гол сьогоднішнього виступу перед вами – це якраз поєднати два ці підходи і доповнити кожен з них. Бо вони на самоті один без одного трошки неповноцінні якби, і важко застосовувати на практиці. Ну і, звісно, GoPraWorks. Сергій теж до них давав вам відпосили. GoPraWorks – це збірка крилатих висловів просто про мову Go, як воно працює. Не те, що як воно працює, а ідеологічно, да, там little copy is better than little dependency, наприклад. Да, тобто в Go рекомендується копіювати функцію з бібліотеки. Наприклад, ми інтегрувались з тим самим Kubernetes, та там client library, я не знаю. Ну, це не мегабайти коду, ну, близько того, да, тобто величезний source код. І нам потрібно з цього було три методи. Якихось. Ми просто собі скопіювали в наш код і все. Ми не використовували залежність на пекач, який там 90% якого ми не використовуємо. Ну і так далі. Тобто там зібрано багато крилатих виразів, які вам підказують, як треба робити в Go. І дуже часто це буде вас конф'юзити, бо у вас трошки інший майндсет з інших технологій. Це теж можливо. Ще хочу зауважити на Пітер Борген, це інженер із Cloudflare. Cloudflare – це система, я не знаю, як її назвати, яка надає сервіс захисту від DDoS-атак. Тобто величезна мережева система. Вони були одним із першими адаптерами Go, тобто вони брали в Go в продакшн ще до того, як він був стабільним, ще до фрізу. Ще до першої версії, і в них накопичився дуже величезний продакшн досвід, да, яким вони діляться, вони виступають на конференціях. І в 2016 році вийшла стаття аналізу їхнього 6-річного досвіду використання. В принципі, там теж дуже багато практичних аспектів, які є best practices, є ідеоматичним Go. Ну, я думаю, що вони їм допоможуть краще зрозуміти. Отже, моя стаття – це вижимка цих матеріалів. Якщо ви хочете дізнатися більше, прошу слідкувати за цим. З чого ми почнемо? Ми почнемо, ну, взагалі, як організовувати код, як він зав'язаний, ну, і з чого починати його, да? Тобто, звичайно, ми просто починаємо з коду. Коли ми над цим замислюємось, перша річ, про що ми думаємо, це про архітектуру нашого аплікейшену. Я не думаю, що про це варто думати на початках, да? Тобто, коли ви просто там експериментуєте з Go, але коли ви готуєте продакшн вже рішення якесь, то варто замислитись над тим, яку архітектуру ви будете використовувати. І тут є така порада прислуховуватись до Clean Architecture. Clean Architecture – це, по суті, Layered Architecture, да? Тобто шарова архітектура, коли кожен шар має свою відповідальність
обмежено, і ми зашиваємо бізнес-логіку всередину і максимально її абстрагуємо від зовнішніх залежностей. Тут може стати дуже дивно для Java світу, напевно, для Ruby світу. Да? Clean architecture, вона має бути незалежна від фреймворків. В Go це дуже... Сергій просто зауважив, що в Go якби немає таких фреймворків, яким диктують повне рішення. Це можна казати, який плюс, так і мінус, да? Бо для enterprise світу навпаки треба якесь рішення, яке повністю їм, ну, диктує, що і як робити, і вони не витрачають багато часу на research чи різні там, які бібліотеки використовувати. Але наразі Go більше слідує Unix філософії, коли в нас маленька тулза, яка вирішує маленьку задачу, і наша задача як інженерів просто використовувати потрібні тулзи для досягнення наших цілей. Тобто Clean Architecture, вона незалежна від фреймворків. Ми будь-який момент баз змінили один фреймворк на інший, у нас все працює. Ми не переписуємо бізнес-логіку від цього. Testable. Щоб код зробити testable, він має бути незалежним від зовнішніх умов. Ну, незалежним від UI. Да? Тобто у нас є UI-частина, у нас може бути API-частина, у нас може бути інтеракція через command line. No matters. Тобто ми це все можемо легко закрити, замокати і протестувати нашу бізнес-логіку незалежно. Незалежно від баз даних. Це теж виглядає так досить ват. Як так? Да, тобто всі знають, що в нас є SQL, NoSQL, в принципі вони трошки відрізняються від ідеології, концепції того, як ми зберігаємо даних, як ми працюємо з даними. Ну, в принципі, побудова solution залежить від того, який ми way виберемо. Це ну, а да, clean architecture каже, а ви пишіть код так і будуйте свою архітектуру таким чином, щоб незалежно. Ось у вас сьогодні позре, завтра Mongo, післязавтра Cassandra, і воно все має працювати. Типу, легко. Незалежно від будь-яких зовнішніх агентів, да? Тобто зовнішніх API. Facebook, я не знаю, як зараз, раніше страждав тим, що вони не просто, а ми вирішили випустити новий API. І все. Робіть з цим, що хочете. У нас новий API. А ваша аплікація не працює. Да? Тобто ваша аплікація має працювати, незалежно там, працюють зовнішні API, не працюють. You don't care. Наступний рівень, Сергій вам теж про це багато розповідав, про Package в Go. Package в Go – це є аналог namespace. Тобто все, що є в пакеджі, воно знаходиться в одному namespace. І namespace якраз задаються за рахунок цих імпортів. Ну, якщо так абстрактно, Package в Go – це просто директорія з файликами з розширенням Go. Ну, і ще бажано тест Go. Ми можемо їх імпортувати в інші пакети, тобто робити композиції цих пакетів. В пакетах можуть бути експортовані і неекспортовані значення, функції, константи, whatever. Тобто все дуже просто, як двері. Да? Тобто з маленької літери суто в пакеті використовуємо, з великої літери назовні. Дуже просте правило, зменшує код, зменшує навантаження, поліпшує читання. Ну і у нас пакеджі розділяються за типом використання. У нас можуть бути пакеджі, які використовуються як бібліотеки, і пакеджі, які використовуються як command line, як сервіси, які тузи, як демони якісь, ну, як executable щось. Да? Їхня головна відмінність, що executable пакеджі, вони обов'язково мають містити name main, і в них має бути функція main, тобто це є entry point. Якщо у вас пакедж називається якось інакше, а не main, все, це бібліотека, яку ви можете шарити, копіювати, переносити, використовувати, перевикористовувати, все, що загодно робити. Трошки порад по тому, як взагалі організовувати пакети. Да? Ну, зрозуміло, що у нас немає потреби створювати тип з зав'язкою одразу на всі методи, які в ньому є. Да? Ми просто визначаємо структуру і потім визначаємо методи, які до цієї структури ну, закріплюються, щось так. Да? Тобто Сергій вам не зважив, насправді методи в Go – це просто синтаксичний цукор. Вони заміняються на функції, перший аргумент, в яких буде екземпляр цього типу. Що це нам дає можливість? Да? Тобто ми можемо розносити, і це був просто вирв, ну, не знаю, коли ви приходите там, з Java, з якоїсь такої ООП-шної умови, програмування в Go, ви можете писати свої методи будь-де. Ну, в межах пакету, звісно. Да? Тобто у вас є тип, і ви пишете там методи, які пов'язані з юзером там, в одному файлику, методи, які пов'язані з ордером в іншому файлику. Дуже легко, дуже, так. Да. Ой-ой-ой. Да. Самі лайбері, вони компілюються? Якісь DLL?
Хедер-файли. Да-да-да. Сергій показував вам workspace, example, bin, pkg і src. В src у нас source code, pkg – скомпільований library, в bin – executable файл. Можна DLL-ку? Гарне запитання. DLL-ку під Windows не пробував, але я думаю, що можна. Ми зараз про різне говоримо. Так. Дивіться, пакеджі на рівні хедер-файлів, вони використовуються в інших файлах для того, щоб отримати executable. Тобто пакеджі не йдуть на рівні операційної системи. Вони йдуть на рівні системи Go. Тобто на рівні компілятора, рантайму, вони там грають роль. За межі Go вони все. Вони не зрозуміли, вони не ясні, вони ніяк не працюють. Та? Ну, я думаю, що я відповів на це запитання. Good. Тобто ми можемо розбивати логіку по файлам, файли мінуємо відповідним чином, відповідно до нашої логіки. Ми розділяємо логіку по файлам для людей, да? Для того, щоб зробити наш код більш зрозумілим, більш логічним. Тобто компілятору пофіг, як ми розташуємо наш код. Він все одно все спакує разом, там, переформатує, прожене купу оптимізацій, видалить там невикористовуваний код, там, ругнеться, якщо є якісь помилки. Тобто всі файли, весь контент в файлах, він суто для людей. Ну і приклад такий, netashtv package, він складається з майже 16 тисяч рядочків, і цей код розміщений по 47 файлам. Просто для readability, для кращого розуміння, для композиції функціоналу по відповідним файлам, там, щоб було легко шукати, де у нас routing, де у нас там хедери, де у нас request, де у нас response і так далі. Добре. Сергій теж це показував дуже гарно, що ми розділяємо код на executable код і на тести. Ви про це питали, я просто ще раз проговорю. Да? Компілятор він аналізує, що ми зараз готуємо бінарник, який буде виконуватись десь, да? То він ігнорує всі тест-файли. Тобто тест-файли не приймають участь при компіляції в бінарник результуючий. Тест-файли приймаються до уваги Go суто, коли запускається команда GoTest. Ось тоді він аналізує всі файли, які є, і запускає тести в них. Сорі, я мав це показати, так? Так, ви питали про те, що вони можуть розташовуватись в external package. Так, можливо, і це навіть одне з гарних правил, коли ви будуєте якусь бібліотеку, розташовувати тести в окремий package, щоб самим, власне, в тестах тестувати ваш package, ну, вашу бібліотеку, як API, який ви надаєте. Ну, ви знаєте, як програмісти, коли ви пишете код, який не тестований, ну, це трошки інший код. А коли ви пишете код, який будете потім самі тестувати, ну, ви вже інакше пишете цей код. Ви вже пишете з думкою, а як я це буду тестувати потім? Ми про це проговоримо трошки. Так само і до API. Да? Коли ви пишете API і пишете тести всередині, в пакеті, вам доступно все. Ви там можете змінити зміну, internal, external. Ви не займаєтесь над тим. Да, коли ви пишете external package для тестів, використовуєте для свого API. Я тут не заплутав, ще не втратилось розуміння дещо. Не? Добре. То ви маєте доступ лише до експортованих змінних, констант і методів. І лише їх ви можете протестувати. Ну і, власне, робот ваш API. І це дуже круто. Ну, я вважаю, власне, що юніт-тести мають бути всередині пакету. Да, вони, юніт-тести такі маленькі, замокані, вони тестують саме, власне, функціонал, тому вони потрібні. Ну і naming convention дуже просте. Файл, ви це бачили на демо від Сергія. Да, тобто, все просто. Package documentation. Документація в Go, вона йде на рівні коментарів. Коментарі є human readable. Тобто, ну, відрізняється human readable не від human readable, що там є пробіл. Тобто, дві рісочки, пробіл і далі текст. Якщо немає цього пробілу, це значить цей коментар для якоїсь тулзи, яка його аналізує, там, наприклад, для генерації Swagger документу, ну, купа різних, для генераторів може бути, багато різних інструкцій може в коментарях передавати. Ось, і тут головна відмінність, що вони починаються з назви. Та? Тобто ми декларуємо якийсь тип, ми починаємо з назви цього типу, one-to-one. Та? Тобто якщо буде якась невідповідність, ну там ми літру пропустили, якийсь тайп зробили, все, цей коментар вже не вважається документацією до цієї бібліотеки, там, типу і так далі. Ну і звісно, якщо у вас пакедж великий, там в нього багато файлів, то дублювати кожного разу документацію по пакеджу незручно. Тому роблять файл як doc.go, і там роблять документацію на цей пакедж. В решті файліків не згадують цей header файл. Це теж такий naming convention.
Так, по пекажам є запитання? Тобто від... Да. Питання, ну, не дуже ледь може, але типу, чи є можливість типу, в дебаг моді окремо компілити? Типу, є якісь флаги, якими можна вказувати, цей код тільки в дебаг? А це тільки там? Можна, можна. Це білтеги. Да, ми можемо вказувати. На білтеги зав'язують ну, різні функціоналі взагалі. Да, ще запитання. Я не бачу, але руку бачу. Так. Останнє, що ви сказали про док-до. Угу. Як він виглядає? Там лише коментарі? Та, чи... так само. Типу, це той самий код, просто з коментарем. Просто щоб нас цей коментар про пекедж не розповсюджувати на кожен файл, не дублювати там. Ну, він може оновлюватись, там щось ще з ним може бути. Ми просто, ну, приберіть два рядочки, де ми залишаємо лише перший коментар і назву пакету, і все. І там опис документації по пакету. Тобто там тіло не потрібне? Немає значення, так. Да. А чи є multi-line performance? Є, є. Ну, як C, тобто слеш, зірочка і пішло multi-line. Так, да, але я не впевнений. Ну, то таке, так. Да. Скоуп. Що мається на увазі? Видимість чого? Стандартна, як всі ідеології, я не знаю. Тобто, да, тобто у нас є global variable, є variable на рівні функції, там, ну і так далі. Тобто всі функції, які всередині визначаються, вони туди прокидаються, замикання є, все є. Всередині пакету. Так, всередині пакету, скоуп. Ну, тобто, пекедж є namespace-ом. Да, тобто, ну, я вважаю, це є скоупом, тобто все, що є в пакеті, воно доступно в середній пакет. Тобто, якщо ви об'явили зміну в одному файлі, то вона буде видна в іншому файлі в межах цього пакету. Да? Ну, це зрозуміло. Програми. Програми відрізняються від пакетів тим, що це композиція пакетів. Ну, і там обов'язково буде якийсь пакет з main, який буде executable. Така загальна порада для програм. Вони мають бути go-gettable. Сергій вам про це трошки розказував. Ви можете локально, коли розробляєте, розмістити, ну, зробити GoPass будь-де. І там в папочці SRC одразу створити вашу директорію і в цій директорії створити свій пекедж. Ну, вже, власне, писати код, запускати його, ранити. Але це порушує якраз той конвеншн, який відповідає за open source. Да? Тобто ми таким чином самостійно собі обрізаємо будь-які шляхи якось поділитися цим кодом з іншим. Да, ми будемо мати змогу там запускати всі команди, ранити тести, генерувати бінарник, але ні з ким зашарити цей код ми не зможемо потім. Ну і це відіграє, коли ми намагаємося заімпортити якийсь пакет. Да, тобто він наче і запаблиш, наче і на гітхабі, ти ось тягуєш, а він не працює, бо там імпорти всередині використовують не абсолютний шлях, а відносний. Ну і ти з цим граєшся, якщо тобі цікаво. А на що? А вони ніяк не перетинаються. Ну, будь-який проєкт це є директорія. Да, і вони усіх різні. Ну, немає проблем. GoPass, по суті, це така... Та. Тобто там є абсолютні шляхи. Да, ось ми коли пишемо імпорт, там починаємо GitHub, капочка. Ось GoPass – це доповнення цього шляху до абсолютного. Він починає завжди з кореня і просто доповнює його. Так, ну, ідеологія reusable packages, тобто деякі пакети можуть перевикористовуватись десь, деякі ні. І ось тут запитання, як визначати, які будуть перевикористовуватися, а які ні? Які думки з цього приводу? Ну так, просто якщо філософськи про це ставитись, помислити. А що є general речами? Так, це дуже правильно. Сам Convention of Folders. Ось ця folder internal – це якраз зарезервована директорія. Всі пакети, які знаходяться в директорії internal, ну це як вендорінг, тільки не вендорінг. Тобто всі пакети з internal директорії можуть бути використані суто в межах вашої програми. Вона це перевіряє якраз, знову ж таки, по імпорту. Якщо імпорт десь там відрізняється, все. Цей пакет недоступний, він пише, що цей пакет був розроблений суто для однієї програми, ваша програма не скомпілюється.
По замовчуванню, якщо ви не знаєте взагалі там ніякий буде ваш дизайн, не що буде за пакет, я раджу завжди починати з internal, потім, коли вам потрібно, виносити на рівень вище і тоді можна шарити. Директорія тест-дата для тестових даних, да, тобто для наших фікстур. Да-да. Оці фолдери це всередині проекту чи всередині? Всередині проекту, всередині програми. Програма це теж може бути пекеджем. Да? Тобто саб-пекеджі дозволяються на будь-якому рівні. Тобто ми на рівні програми визначаємо, декларуємо такі директорії. Звісно, вони можуть кожному, ну, тобто різниці між програмою і пекеджем, по суті, немає. Ну, як немає різниці, як говорити, да? На рівні workspace ви шукали? Чи це щось загальне? Ні, це на рівні workspace, це на рівні саме пакету. Да? Тобто ми кажемо зараз про рівень пакету. Далі, ще може бути папочка з документацією і папочка CMD, це якраз для ось тих entry pointів, для executable пакетів, які передбачаються в нашій програмі. Їх може бути декілька, їх може бути command line інтеракція, їх там може бути якийсь сервіс, там може бути якийсь клієнт, ну, різні імплементації. На цьому є запитання? Да-да. Docs, для нього є якісь генератори документації, типу HTML чи щось таке? Так, так, так. Як він зв'язує те, що у нас є Docs з... Ніяк. Yeah. Ну, тобто, якраз в Docs ми можемо покласти якісь additional файли, які потім документацію будуть нам підтягувати. Якісь лінки, якісь там картинки, ну, що вам потрібно. Тобто, що знаходиться в тест-даті? Те, що потрібно для тестів. Фікстерси, там, golden files, там, якісь конфігурації тестові, whatever. Ну, тобто, знову ж таки, тест-дата – це те, що може використатися в інтеграційних тестах, там, в якихось тестах, але, в принципі, не має бути на продакшені. Ще запитання? Це ми розігріваємось, народ. Це дуже легко. Добре, саб-пекеджі. Для саб-пекеджі немає ніяких винятків. Да? Тобто саб-пекеджі – це ті самі пекеджі. Ну, в даному прикладі використав пакет Metriera, його проєкт Vice. Там є пакет, ну, наче, явимо, що там є пакет тест. Да, і ось цей тест якраз нам вже диктує naming convention, як ми будемо використовувати функціонал з цього пакету. Бачите, ось там приклад test.echo. Да, це викликається функція echo з пакету тест. Якщо ми будемо слідувати такому naming convention, то ми не, ну, втрачається інформація, а що це за пакет, що там всередині розташовано. Да? Тому рекомендація заміняти на повноцінну назву. Да. Хоч навіть у нас в пасі є вже така тавтологія, трошки дублювання, да, vice і vice test. Зато коли ми використовуємо, звертаємось до методів цього пакету, ми не втрачаємо цієї семантики. Да. Тобто ми розуміємо, що ми звертаємось до vice test і звідти викликаємо саме метод echo. Це, значить, нормально? Та, чи... Можна. Перед імпортом ставити неймінг, це буде... Так, можна, але, ну, знову ж таки, це додаткові ефорти, да, і ці ефорти треба докладати усім, так. Чи можна звертатися до саб-пекеджів через крапку? Ні, не можна. Тобто ми маємо вказати при імпорті всі пекеджі, я ж кажу, ну, це ми їх так бачимо, як саб-пекедж, да, бо ми слідкуємо за вкладеністю, для його немає значення. Тобто вони всі незалежні, вони всі мають однакові права, вони працюють за однаковими правилами. Тобто якщо ми працюємо з якимось пакетом, ми маємо повністю його вказати. Якщо ми звертаємось до пакету, неважливо, на якому рівні вкладеності він є, він має бути зазначений в імпорті. Інакше ми не можемо до нього звернутися. Тут про конфлікт імен. Так, конфлікт імен. Якщо є конфлікт імен, використовуємо аліас. Так? В принципі, конфлікт пакетів, да? Ну, бо ми всі орієнтуємося на останній текст, він можливий. Ну, але коли ми розробляємо все ж таки програму, ми якось думаємо про naming convention, і, ну, в принципі, це легко уникнути. Ще запитання? Так. По тому прикладу виходить, що testify sec повинен бути testify sec. Ні, а чому? А чому? Ну, а sec достатньо? Пакет testify. Так. Є sec. Так. Так. Тобто виходить з цього прикладу? Ну. Він повинен називатися не assert, а testify. Ні. Дивіться, тут же трошки інша філософія. Assert, він зрозумів, за що він відповідає. Да? Тобто це достатня назва пакету. Вона не потребує додаткового контексту. Це а ось... Я хотів.
Так. А ось для цього тесту якраз недостатня назва. Тобто ми не розуміємо, а що він тестує, ну звідки взагалі цей пакет взявся. Тобто занадто загальна назва, не зрозуміло. Так? Дуже дякую за запитання, гарне зауваження. Йдемо далі. Global State. Не знаю, як для кого, для JavaScript, напевно, це нормально. Для мене, коли я переходив з PHP, це був такий, типу, що? Що за Global State? Типу, да. На що він впливає? Тобто, коли ми розробляємо програму на Go, ми її проєктуємо з думкою про те, що вона може довгий час ранитись. Дуже довгий час ранитись. І тому що всі змінні будь-які там variable, там, не знаю, все, що доступно в Global Space, воно впливає на стан вашої програми, да? Тобто стан того процесу, який триває. І щоб розібратися, як він працює, варто за цим слідкувати. Да? Тобто не треба там смітити. Ну, взагалі, тобто, концепція така, знову ж таки, якщо вам немає потреби, тобто, якщо вас не потрібно робити синглтон, у вас немає потреби щось створювати на рівні Global. Ось перший приклад, це дуже часто користуюся пакетом Flag. Flag додає функціональність, яка нам дозволяє там додавати флаги до вашого бінарнику і просто передавати через ці флаги якісь зміни або диктувати якусь поведінку. І дуже часто в прикладах ці флаги визначаються на глобальному рівні. Це не є good, це не є правильно. Тобто ви можете таким чином визначати флаги в будь-якому пакеті, да, і вони всі будуть впливати на ваш екзекутив, ну, останній бінарник, який буде збиратись. Ну, тобто у вас флаги розкидані по вашій програмі, ви не знаєте, де вони є, які вони є, поки не зберете бінарник, не запустите його з флагом help, ви їх не помітите. Ну і да, і вони всі впливають, в принципі, на поведінку. Тобто тут загальна порада яка, що ми всі флаги переміщуємо в функцію main на самому її початку і визначаємо всі флаги по порядку. Тоді всі, хто дивляться код, вони заглядають main, ага, окей, ну він підтримує такі флаги, це зрозуміло, вам не потрібно компілювати, вам не потрібно запускати, дивитись, що там відбувається. Йдемо далі. Також в Go є так звані init function, тобто в кожному пакеті може бути задефайна якась init функція, яка відповідає за ініціалізацію середовища для цього пакету. Десь вони потрібні, зачастіше вони лише заважають. Тобто init функції будуть обов'язково викликані перед функцією main. Це гарантується рантаймом якраз. Не вживайте їх, якщо ви не розумієте, для чого ви це робите. Така загальна порада. Так, також в стандартній бібліотеці, в будь-яких пакетах знайдуться якісь глобальні variable, які вам доступні. Ось тут такий гарний приклад, default client. Не треба їх змінювати, вони там не просто так доступні. Тобто бібліотека покладається на те, що якщо якийсь параметр там не буде ініціалізований клієнтом, то вона буде використовувати цей default value. Ну це як, знаєте, задефайнити константу true і присвоїти їй false. Наприклад, з default client, якщо якийсь запит, то знаєш, тобі треба збільшити таймаут, тому що він там дуже довго виконується. Створи свій клієнт, передавай. Свій клієнт, так. Так. Default client якраз тоді, коли вам пофіг, як він буде працювати, вам потрібно просто зробити функціональність. Ну і така загальна порада, коли імпортується ваш пакет, в програмі немає з'являтися жодних якихось саб-ефектів. Да? Тобто у вас немає створюватись фолдери раптово, там, зникати фолдери, там, крешити систему, створюватись нова система, нічого. Тобто ваш пакет несе функціональність, і клієнт розуміє, що він робить, коли використовує ваш пакет. Да? Фух. На цьому проста частина завершується. Ну, майже завершується. Трошки розігрілись. Добре, йдемо далі. Я не знаю, як це приклад, я назву це line of sight in code. Да, тобто якась лінія, яка нам про щось каже. Це така лінія, за якою ми можемо без проблем перевіряти наш код, читати його. Да, тобто давайте визначимо, що це за лінія і де вона визначається. Ми орієнтуємо якби позитивний вей виконання нашого алгоритму по лівому краю. Це такий convention або best practice, називайте, як вважаєте, краще. Що таке happy pass? Є запитання, є розуміння? Дивіться, в Go немає ексепшенів, в ньому є ерори. Тобто будь-яка ваша інструкція, вона буде або successful, або fail. Ну, там, happy, fail, ну, як завгодно, да? Тобто ми завжди, коли пишемо логіку, ми завжди проробляємо всі варіанти можливі.
ну, в продакшені. Да? Тобто для себе ви можете не всі проробляти, ви можете проробляти лише happy pass. Да? Тобто ви виконали функцію, вона зробила те, що ви очікували, йдете на наступний, наступний, наступний. Це є happy pass. Да? Якщо якась функція не спрацювала або зробила щось не те, це не є happy pass-ом, і він має теж оброблятися в вашому коді. Новина, так? Це дозволяє дуже швидко сканувати функції і визначати, що вона взагалі робить. Не? Да, да, да. Зараз покажу. Дуже добре запитання. Приклади слідують. Да? Давайте ми зараз просто взагалі поговоримо про таку концепцію. Я думаю, вона трошки нова, можливо. Я думаю, в інших мовах вона теж є. Ну і будь-яка обробка помилок, там, якихось кривих випадків, воно все йде з відставом від лівої частини. Я про це розкажу. У мене навіть там вони кольором показані. Дивіться, все це досягається за рахунок інверсії логіки. Да? Переліпін, перевертання логіки. Тобто це достатньо такий стандартний підхід, там if-else логіки. Logic, да? Тут все зрозуміло, так пишемо, да? Да, да? Не робіть так. Замість цього краще пишіть ось так. Да, тобто ми кажемо не щось там спрацює, а давайте ми скажемо, якщо щось не спрацює, ми тоді повертаємо, а далі ми будемо робити те, що нам потрібно. Типу, логіка однакова в обох випадків. В другому випадку у вас менше такого когнітивного резонансу, ну, навантаження, да, тобто вам легше це читати і вам легше слідкувати. Ну, давайте готові, да? Зараз почнеться трешак. Стандартна функція на Go. Скажіть мені, будь ласка, де тут success, виход з функції? Тобто, де нам повертається функція, саме результат? Ви можете визначити? Молодці, да. Круто. Да. Давайте подивимось, як ви це зробили. Да? Тобто ви подивились спочатку, яка виконалася інструкція, потім, що виконалася одна умова, там прирісли якісь кейси, інша інструкція викликалася, ще кейси. І потім раптом, якщо у нас немає помилки, ми повертаємо наш результат. Логічно все, логічно. Да? Легко було знайти? Трошки трудно, так? Давайте подивимось, як має виглядати саме цей приклад вже з імплементацією цього line of sight. Да, тобто ми зробили цей трік з інверсією логіки, тобто ми обробляємо лише помилки, вони нас відходять праворуч, success pass нас ліворуч, ми читаємо просто як двері, ми знаємо, що в кінці функції нас буде наш результат, який ми очікуємо. Тобто single return має бути? Ні, тут немає single, тут ті самі 5 ретернів, що в попередньому варіанті. Різні випадки. Чому не дозволяє логіка, різні кейси. Ну ось, да, мені про це теж казали, ні, в Go немає такого взагалі. Типу, якраз навпаки, є ідеологія, що ви повертаєте, припиняєте виконання функції as fast as possible. Типу, якщо далі виконання функції не потрібно, то нащо вам взагалі? Тобто ви читаєте код, окей, мене ця помилка, далі вам не цікаво. Ви одразу бачите цей кейс. Ну. Якби, от, наприклад, another thing, це не єдиний варіант якоїсь функції. Наприклад, ще б могла вернути if там якась там маркер another thing 2. Ну. І тоді вже в коді починає оброблятися another thing 2 і знову ерори там. Ну, тут і так не один варіант, тут три варіанти. Да? Ну, ще один буде перевірка далі. Але воно буде все орієнтовано відносно однієї лінії. Це єдиний варіант. Ну, так що там можна абстрагувати окрему функцію. Ну, так, да, так. Да, да. Давайте. Тобто, another thing – це наш кінцевий варіант, да? Типу, нам не потрібно тут ну, різних варіантів вже виконання. Да? Так, те, що про запал казав, можна зробити named return, і тоді буде що модифікувати просто. Не варто робити named return, бо це навпаки заплутують, ви ніколи не знаєте, а скільки змінних і які значення ви повертаєте. Тобто named return – це не є best practice, це навпаки фу-фу-фу. Бити по рукам треба за таке. Ну, так, да, і ось я тут підсвітив ту саму логіку, що просто наскільки легше це все сканується і наскільки легше ви просто дивитесь на функцію, ви одразу бачите її процес виконання. Ну, і це одна з best practice, тобто якомога більше уникаєте вкладених функції. Да, ось цей cycling complexity, він якраз і зважає на те, скільки у вас вкладених там for-ів, if-ів, ну, будь-чого, switch-ей. Чим менше, тим краще.
для читабельності, для логіки. Завжди можна переписати логіку іншим чином і, в принципі, вона буде працювати так само. Думаю, по цьому було достатньо багато запитань. Naming convention. Ще одна дуже така цікава річ. Хто знайомий з naming convention Go? О, зараз будуть сюрпризи. Особливо для Java-девелоперів, для Java-світу. Да, в Go чим коротше, тим ліпше. Причому це не обов'язково до неймінгу, це до всього. Тобто менше – краще. Да? Ну і зрозуміло, що вибрати коротку назву – це такий достатньо challenging thing, тобто ви потрібно там напружити свою творчу складову там, і згадувати філософію, там, і, я не знаю, філологію. Змінна А. Так, супер, супер. Але треба буде обережно. Да? Тобто, якщо ти зробиш це як проперті якоїсь структури, то потім такий, а що це значить? Да? І такий думаєш. Ну, а це означає, що тобі потрібно повертатись до визначення функції, а тебе метод ну, розкиданий по твоєму пакету. А, тобто, ну, да, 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 да. Я погоджуюсь, це має бути в міру. Да? Тобто, приклади стандартної бібліотеки, наприклад, у нас є пакет time, да? І там є метод parse. Ось ми не називали parse time from string, да? Ми називали time parse. Коротше, коротше, зрозуміло, зрозуміло. Достатньо, достатньо. Marshall. Не зрозуміло вже. Да, тобто ми втрачаємо семантику. Marshall with indentation. Marshall indent. Ну, teardown в close. Думаю, таке невелике поліпшення, але, в принципі, зрозуміло. Також в неймінгах дуже часто використовується семантика самого пакету. Да? Тобто, якщо у нас є package encoder.json, то type encoder там не записаний як JSON encoder, він там записаний як encoder, бо завжди з нами буде ім'я пакеджу, яке звертається до цього імені. Да? Тому ми теж на це ну, зважаємо і використовуємо. Тобто назва пакеджу, вона завжди буде прив'язана до тих функцій, констант або variable, які використовують з пакету. Ну і Ендрю Герент зробив цю презентацію, він навіть сам не усвідомлював, коли він це робив, наскільки це буде важливо, і ось зараз досі на неї посилаються, і нещодавно він там зробив декілька в ній правок, сказав, я не знав, що це так гарно зайде, але ну, да, ми всі цим користуємося. Так, в цьому зрозуміло. Конструктори. Угу. Так, да. Тільки пам'ятайте, що з великої літери починаються експорти, з маленької – анекспорти. Що ви знаєте про конструктори в Go? Це не є конструктор. Ну, конструктори, плавно, з OOP, да, так, які відповідають за генерацію наших сутностей. Добре, не буду вас томити, їх насправді нема. Да, тобто в Go є лише функції. І ось ми можемо сказати, що якийсь вид функції нам буде відігравати за наш конструктор, там, фабрику, білдер, ну, як ви це називаєте, не має значення. Саме її семантика, що вона, ми викликаємо, ми отримуємо інстанс цього типу, ми з ним працюємо. Приклад простенького API, там да, у нас є тип limit, і ми можемо отримати двома шляхами. Перший – через функцію конструктор. New limit нам повернеться значення, і він приймає якісь магічні аргументи, ну, так далі. Або напряму, так як саме, як і мапи, як і слайси, ми можемо ініціалізувати через short notation, через значення. Да? Ми просто об'являємо тип і в фігурних досках визначаємо саме його значення. Да. Якщо потрібно якісь дефолтні значення, то це через функцію конструктора? Так, про дефолтні значення. Дуже гарне зауваження. Дивіться, ось саме в такому кейсі ми зараз говоримо. Да, коли в нас структура є, в неї є її проперті, воно публічне, доступне, в нас немає там ніякої логіки з приводу дефолтів, да, то, в принципі, в конструкторі відпадає потреба. Бо завжди, коли бачите якусь функцію, вам хочеться зазначити, а що ж там всередині, що вона робить там. Ну, а раптом вона мені якусь директорію видаляє. Да, ви ж не знаєте? Не знаєте. Ось, а коли ви явно визначаєте значення через ініціалізацію, через тип, там, то це набагато простіше, вам не потрібно нікуди лазити, ви вже знаєте, що у вас буде принципіалізований тип з такими-то значеннями, ви з ним працюєте. Кейс, коли... Да-да. Дефолтні значення, все-таки вони якісь є детерміновані для кожного типу і так далі?
Zero values, про це розповідав Сергій, да, для INT в нулі, для boolean false, для строк. Ну, тобто, коли ми, наприклад, забули проініціалізувати, а потім раптом звернулись до тих, то там не накидає нам що-небудь, а конкретні zero values буде, завжди zero values. Да. Тобто, якщо значення не визначене, го підставляє його. Так. Єдине зауваження про composite type, про мапи, про слайси. Якщо ви їх не ініціалізуєте через make, але будете до них звертатись, це призведе до паніки. Ось, тобто, коли ви працюєте з композитними типами, вам потрібно їх ініціалізовувати. Перед тим, як використовувати. Ви можете це робити не на початку, ви можете перед тим ось... Але це компілятор повідомить? Компілятор про це не повідомить, це буде помилка рантайму. Рантайму? Так. Завжди пам'ятати? Ну як, перший раз наткнутися, будете пам'ятати. Все просто. Да. Шлях вивчення Go, він такий дуже тернистий, але швидко проходить. З приводу default values і, наприклад, неекспортованих змінних. Для цього потрібні вам якраз такі функції конструктори, які їх визначають, визначають логіку, там, як вони обраховуються, і вони будуть вже покладатись на параметри, які ви їм передаєте. Це зрозуміло. Так? Коли компілятори варто використовувати, коли не варто. Да. Good question. Я б зробив тоді цей тип неекспортований і вбудував його в якийсь експортований і там визначив в інтерфейс, як працювати з тим типом, власне. Функція конструктора буде повертати інтерфейс, а не саму. Так, да. Можна таким чином. Ну, зараз ми якраз про інтерфейси поговоримо. Починаємо. Інтерфейси. Мають таку саму ідеологію, як і, в принципі, імена, і все це ідеологія simplicity, да, зменшення. Приклад функції, я підсвітив лише важливий елемент. Функція приймає два параметри, зараз ми фокусуємось на другому. Функція записує JSON в файл. Ну, достатньо розповсюджена функція, думаю, багато де зустрічається. Ось, і цей тип файл, він визначений, конкретний, і, ну, в принципі, наче все good, да, у вас нічого не зламається, буде працювати, але ви саме себе обмежили. Бо ця функція буде писати лише файл. Коли ви таке бачите, варто використовувати інтерфейс. Да, тобто функція буде писати в інтерфейс. Інтерфейс, який підтримує метод write. Тобто в будь-який тип, який підтримує, ну, імплементується інтерфейс, це може бути той самий файл, це може бути byte-buffer, це може бути response-writer в HTTP, це може бути якийсь там encoder, будь-який encoder, ну і багато-багато-багато іншого. Тобто ось тим, що ви обмежуєте функціональність, це, в принципі, інтерфейс aggregation принцип, solid, якщо пам'ятаєте. Да, тобто ми передаємо, приймаємо аргументи, лише ту функціональність, яка нам потрібна. Да? Тут є теж... Да. Поіменування інтерфейсу, тут взагалі по назві можна розуміти, чи це інтерфейс, чи це name? Є naming convention, до інтерфейсу додається ER завершення. Да? Тобто, звичайно, якщо у вас тип завершення ER, це буде інтерфейс. Але, ну, варто перевіряти. Ще? Добре. Да. По нього проговоримо. Я спеціально його зробив сіреньким, типу, зараз не звертайте на це увагу. Да, тут, в принципі, саме те, що ми намагаємось лімітувати набір функціонал, ну, набір функцій, які нам потрібні саме в виконанні даного скопу функцій. Окей. Ви цей приклад бачили з доповіді Сергія, да, дуже багато де в Go саме використовується single method interface. Тобто такі інтерфейси легше за все підтримувати. Ну, вони складають одного методу, їх дуже легко підтримувати, тобто один метод легко реалізувати, погодьтесь, да, чим 10 методів. Ну і, в принципі, цьому варто прикладно навчитись. Інший приклад. Інтерфейс хендлер. Да, тобто в Go в пакеті NetHTTP є такий інтерфейс, який нам каже, а які саме методи мають містити структура, щоб обслуговувати запити клієнтів. Тобто ось це декларується метод сервер HTTP. Він має приймати два аргументи, ну, в принципі, з яким буде працювати. І ось коли автори це робили, все було good, а потім до них приєднався Раскокс десь через рік і сказав, о, в нас же є функції. Функції є First Citizen Go. Ми можемо визначати тип функції. Тобто ми можемо декларувати тип функції. Тобто handler func. Це є функція, яка
задовольняє певну конвеншн. Ми знаємо її параметри, і ми можемо визначити метод на цю функцію, зав'язати метод на цю функцію. Тобто функція і метод функції. Нічого такого, да? Нормальна річ. Живемо добре. І ось такий трік, він дозволяє нам, що функція нам буде відповідати автоматично інтерфейсу. Метод функції імплементує інтерфейс. Да? Тобто ми всередині нашого методу викликаємо саму функцію з тими самими параметрами. Це я сказав, да? І тепер вам навіть не потрібна структура для того, щоб відповідати інтерфейсу. Вам достатньо мати функцію, яку ви обгорнете в цей тип. І ви можете використовувати цей паттерн далі. Усюди. Дуже корисно. Чесно. Тобто, коли відкрили цей паттерн, ого, вони були шкодні. До речі, це сніпет коду з tdlib. Да? Тобто, ви бачите, скільки там рядочків. І це не кінець файлу. Вони там дійсно великі, але ви маєте зважити на те, що в них дуже багато документації. Тобто в стандартній бібліотеці там, ну не знаю, більше 60% контенту – це суто документація, суто коментарі. Дуже раджу їх читати, вони там не дарма написані. Тобто багато пул-реквестів було зроблено суто заради коментарів. Ось це теж те, що стосується simplicity, да? І short is the better. Якщо вам щось не потрібно, не робіть цього. Тобто, якщо вам нема потреби об'являти інтерфейс, не об'являйте його. Це ось приклад, коли в нас є інтерфейс, і тут саме в нас є структура, яка імплементує якийсь метод. Це redundant, да? Це зайве. Тобто, якщо клієнту потрібно буде, він об'явить інтерфейс і замокає. Ми це перевіримо далі. Давайте трошки пройдемось по інтерфейсам. Об'явили інтерфейс sizer, який містить метод, має містити метод size. І в нас є дві функції, які на нього полягають, тобто приймають аргумент цього інтерфейсу. Є тип файл, який імплементує цей інтерфейс. Все зрозуміло на цьому етапі, так? Ну, скажіть, так, да, чи ви ще читаєте код? Це просто, так? Рухаємось далі. Ми можемо робити слайс, який буде також задовольняти цьому інтерфейсу. Тобто слайс інтерфейсів, які імплементує цей метод, також задовольняє інтерфейс. А тобто тепер нам немає значення, ми передаємо один об'єкт, чи ми передаємо слайс об'єктів в наші методи. Вони однаково будуть спрацьовувати. Знову ж таки, ми можемо... Так. Повернеться де? Ну, якщо викликати цей метод size на... Якщо викликати метод fits і is mail, так? Що буде? Ну, вони тут просто перевіряють значення, так? Вони просто у аргументи викликають метод size, який задекларований в інтерфейсі. Все. Size нам декларує, що він порівняє int64. Обов'язково. Тобто замість версії, де можна передати один sizer, чи slice sizer? Ось коли ми це зробимо, можна передати слайс сайзерів. Бо в нього є метод, який повертає одне значення. Зі всього слайсу. Ми його саме визначили. Тут немає ніякої магії. Все нормально. Мова нам це просто дозволяє робити. Знову ж таки, цей трік з функцією. Да, ми робимо функцію, яка має метод. Тип функції, яка має метод, який викликає цю функцію, яка нам повертає значення. Все круто. Ну і ми можемо зробити з будь-якого стандартного типу наш власний тип і додати на нього метод. До речі, якщо ви хочете розширити якийсь тип з якогось пакету, ви ось не можете просто взяти і в своєму пакеті додати до нього метод. Це неможливо. Да? Тобто вам потрібно його обгорнути своїм типом і вже на власний тип додавати метод. Це зрозуміло. Давайте трошки пригадаємо. Насправді тема інтерфейсів достатньо цікава. Це річ перша, яка може дивувати вас, да, може бути незрозумілою його, але з часом ви навпаки оцінюєте всю міць і гнучкість, яка вона вам дає як інженерам. Використовувати якомога менше функціонал, да? Тобто лише реквайрити від клієнтів те, що вам дійсно потрібно. Використовувати якомога більше single method інтерфейсів, використовувати function type альтернативи. Не визначати інтерфейсів, якщо ви їх не використовуєте, вони вам не потрібні. І ви можете використовувати багато значень як одне. Дуже круто. Да-да. Можна на інтерфейсі ще запитання? В стандартній бібліотеці там є такі інтерфейси, які там
read, write. Це вже композиція інтерфейсів. Так, і можна якось екстендити в один відомо, чи там це якісь копіпасти. Тобто, я трошки не... Так, так. Їх визначати можна тільки з копіпасту ще з сигнатуром метода, чи можна якось сказати, що вони екстендяться до інтерфейсу? Можна екстендити інтерфейси. Ну, тобто, чи можна зробити інтерфейс read-writer, чи що? Яким чином його можна зробити? Тільки якщо... скопіпастити сигнатуру методу? Так, так, так. Тільки якщо функція, метод відповідає... Можна сказати, що визнач методи від цих двох інтерфейсів. Так. Так, ти можеш... В тебе є рідери, ти можеш read-writer, ти просто додаєш до існуючого рідера метод. Це композиційно створює. Так, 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 так. Якщо нам потрібно створити інтерфейс, який буде одночасно і read, і write мстити метод, це було запитання. Є такий інтерфейс, насправді, теж read-writer називається. Він просто визначається не копією сигнатури. Там це композиція, це embedding, який є в Go, тобто наші типи, вони не підтримують inheritance, тобто у нас немає наслідування, спадкоємності, але ми можемо в них вбудовувати інші типи. І ось якраз інтерфейс read-writer, він побудований тим чином, що ми в нього вбудовуємо інтерфейс reader і вбудовуємо інтерфейс writer. Нам не потрібно визначати сигнатури, ми вказуємо тип, суто тип. Там є інтерфейс read-write-closer, там read-write-close. Да, тобто ми можемо інтерфейс вже компонувати, як нам потрібно, в залежності від ситуації. Але лише... Подивимось. Я не впевнений, що я це встигну. Да, ну, дуже просто, коли ми визначаємо field, да, у нас зазвичай, ну, property в структурі, да, ми пишемо ім'я і тип. А коли в нас відбувається embedding, ми просто пишемо ім'я типу. Все. Це вже буде рішення. Давайте тепер ось, чи ще було якесь запитання? Ні? Інтерфейс value. Ви пригадуєте ось цей перший V-інтерфейс і фігурні дужки, що це таке? Да, це порожній інтерфейс. Порожній інтерфейс означає, що в ньому немає методів, да, тобто немає чому відповідати. І це означає, що? Правильно, що будь-який тип йому задовільняє. Да, тобто це така концепція, яка дозволяє в Go використовувати динамік тайпінг. Тобто Go не є статіклі тайпінг, да? Тобто у нас немає прямо такого жорсткого обмеження, але є свої дробеки. Давайте розглянемо на прикладі. У нас є якийсь складний тип даних, да? Тобто дві змінних, і ви читаєте і думаєте, о боже, хто ж до такого дійшов? А я скажу, що та, в нас ось на проєкті, це тупо копіпа з нашого проєкту було таке. Я на рев'ю навіть це пропустив. Якось, я сам в шоці. Це багато мап, це вложення? Це мапа стрінгів, мапи стрінгів, мапи стрінгів uint8. Або слайс, мапи стрінгів, слайс стрінгів. Ну, потрібно було так. Ну, типу, ну, тобто, це призводить... Так, по-перше, це ти коли... Ну, тобто, це ніфіга не maintainability. Да? Тобто, ти читаєш на другий день, думаєш, що? Ну, типу, ну як? Ну нащо? Да? Тобто, це такий винос мозку, але тижня три ми з тим жили і якось нормально було. Да, ну, реакція була приблизно ось така, типу, вирві просто виколи і, типу, нащо? Звісно, що була ідея замінити це на порожній інтерфейс. Да? Порожній інтерфейс виглядає набагато простіше. Але у порожньому інтерфейсу є дровбеки. Якщо ви захочете працювати зі значенням, да, там якось перевіряти, там, друкувати, ну щось з ним робити таке useful, вам потрібно робити typecasting або type switching, да, тобто ітруватись і вгадувати, а ти того типу, чи ти цього типу, і що ми з тобою можемо зробити. Ну тобто це призводить до надлишкової логіки. А якщо це все можна було зробити в структурі? Правильно, ми до цього дійдемо. Все нормально, але приклад трошки не про те. Да? Зараз приклад про порожній інтерфейс. Ось ми зав'язалися на порожній інтерфейс і починаємо вигрібати всі недоліки порожнього інтерфейсу. Так, та, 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 одна рука. Що в цьому процесі означає крапка? Крапка що? А, крапка type, так? Так. Ось в Go, в конструкції, лише суто в конструкції switch, ми можемо зав'язати ось такий трік, що ми скажемо компілятор. А я ось насправді не знаю, який тип, да? Ось. Типу, там якийсь тип точно є в цьому інтерфейсі. Але далі я в кейсах кажу тобі, які типи я передбачаю, що там може бути. І якщо цей тип відповідає цим типам, зроби мені ось це. Якщо жоден з цих типів, ну, типу, реальний тип там не зазначений, то, ну, нічого не станеться. Та, в принципі, ми не впадемо.
А type assertion – це так само, тільки замість type ми маємо вказати конкретний тип. І якщо ми не вгадали, у нас буде паніка. А паніка – це не добре. Це взагалі не весело. Добре, але з панікою нам дозволяє боротися цей awk notation, тобто так само, коли ми читали з мапи, і там, якщо ключа нема, ми по оку перевіряємо, так само і з type assertion ми можемо перевірити, чи вгадали ми тип чи ні, і тоді паніки не буде. Да. Навряд чи. Паніка – це припинення виконання вашої програми. Ну, не припинення виконання програми, да? Тобто це конструкція Go каже, що трапило щось неможливо, і треба з цим щось робити. І в тебе є можливість це відловити. Тобто там є метод recover, який ловить ці паніки, і там ти визначаєш вже логіку, що ти робиш. По панікам багато хто вважає, що це заміна ексепшенів. Я вас розчарую, це не так. Ні. Тобто паніки не ексепшени, на них можна напедалити ідеологію дизайну а-ля як на ексепшенах, але це буде одразу видно і вас зафукують, і ніхто не буде дивитися на ваш код. Типу, не треба так робити. Тобто панік кидається, коли у вас там втратився коннекшн, там у вас пропала файлова система, ну типу сталося щось таке, що в принципі далі не можна виконувати, ви просто обробляєте цей випадок, там лагуєте і все. І ось OS exit one. Це виходить, да? Типу. It depends. Якщо в тебе мікросервіси, і ти асюмаєш, що твоя база даних зараз спала, там зараз підніметься, да? І типу там якийсь кластер, то ти просто там робиш тайм-аут, чекаєш ще раз коннекшн, там реконектишся або коннектиш до іншого інстансу. Як працювати з сторонніми? Що, а що саме? Ну, як працювати? Ну, працюємо. Ну, да, ну це стан, ну, типу, not found, я роблю це, found роблю це, ну, це просто різні гілки алгоритму. Добре, давайте трошки про уникальні використання порожніх інтерфейсів. Вони іноді потрібні, да? Тобто іноді ви дійсно не знаєте, з яким типом ви працюєте, ви там не знаєте, якого змісту вам прийде JSON, там, ну, не визначено це за API, тобто може прийти це, а може прийти це. Тобто іноді, ну, не можна передбачити на це готовий тип, і тоді, да, доводиться використовувати empty інтерфейс. Але ви знаєте, що це призводить до type assertion, додаткових помилок, додаткового обробки різних ситуацій, типів, там, надлишкової обробки всього такого, і ще це може гальмувати ваш application дуже сильно. Ну, тобто для перформансу це дуже критично. Як же порадили залу, все правильно. На такі складні типи, незрозуміли, варто використовувати абстракцію, там просто ми визначаємо якийсь user type, які їх абстрагують, компонують, наші функції стають набагато простіше і легше сприймаються. Тут, думаю, немає запитань, так? Все good. Dependency injection. Go. Взагалі, що таке dependency injection? Дивіться. Візьмемо простенький приклад. Да, у нас є функція, яка неважливо, що вона робить. Просто ми знаємо, що всередині цієї функції ми там щось логуємо, ми робимо HTTP запит і ми щось там кладемо в базу. До речі, я тут ще не виправив, там сейф такого методу немає. То таке. Виглядає все good. Да? Але якщо ми захочемо протестувати цю функцію, у нас будуть проблеми. Да, у нас будуть якісь логи з'являтися, у нас буде йти connection назовні, у нас там потрібно базу мати, якби connection знімати. Да, тобто ось техніка, коли ми інвертуємо всі залежності, контролюємо їх, да, називається dependency injection. Тобто перший варіант, ми можемо передавати all dependency через параметри. Да, тобто ми просто пускаємо метод і ми кажемо, о, ти ось це використовуєш, на тобі. Але це свої дробеки маємо, да, всі мають передавати ці параметри, всі про них мають знати, їх потрібно кожного разу десь створювати, ну це незручно. Другий варіант – використовувати агрегацію. Да? Ми можемо визначити структуру якусь, в яку визначимо всі наші dependency, які будемо там створювати, і просто зробити нашу функцію насправді методом цієї структури, і всередині все буде доступно, все буде працювати. Good. Використовувати функції, які будуть нам повертати, нам готові значити, тобто готувати їх. Да, ви бачите, знову ж таки, функція визначена в global space, це є variable. Ну окей, вона доступна всередині лише пакету, і викликається лише всередині функції. Тобто в тестах ми можемо її замінити. Тобто ми замінити можемо на іншу функцію, яка буде нам повертати інше значення. Таким чином замовити. Все good. Коли розробляєте API, не релайтесь на те, що ви можете використовувати стандартний HTTP client. Просіть клієнта, щоб він нам його надав. Ось як було зазначено, HTTP client може потребувати там додаткових якісь
рестрикшени по тайм-ауту, може там якось ще загортати транспорт, робити його сек'юрним, ну, купа-купа ситуацій обробляти. Тобто, якщо клієнт нам не передав свій HTTP клієнт, ми завжди можемо використовувати дефолтний. Ми saved. Да? І, наприклад, така ситуація, що Google App Engine, там в них свій HTTP клієнт, якщо ви прилаєтесь на якийсь вбудований, у вас буде проблема. Ну, в принципі, це ось як приклад dependency injection, да? Що треба робити. Ще також був біль у нас, і коли деякі пакети зав'язані на логи. Да? Тобто, ну, вони вирішили, що в пакеті мають бути логування. Але якщо ми готуємо якийсь пакет, який буде використовуватись в різних проєктах, да, то в різних проєктах, в принципі, може бути і різні логери, і різні вимоги до логерів. Да, і тому ви дуже зажимаєте своїх клієнтів, коли кажете, а ось я хочу такий логер, і давай мені його все з іншим новим працювати. Треба бути flexible, да, дозволяти, по-перше, це опціонально робити, або підтримувати якийсь, на жаль, стандартна бібліотека немає інтерфейсу. Тобто в неї є тип логер, але це структура з методами і своїми лімітейшенами. Так що зважайте на це. Ну, тобто, це біль, да? Питання логування в Go Community зараз піднято досить так цікаво. На .go конференції цьогорічної там 3-4 доповіді було пов'язано з логами. Ну, тобто, народ шукає зараз solution в цьому плані. З Dependency Injection ми приходимо до моків. Чи є запитання по Dependency Injection? Чи все зрозуміло? Ну, це такий common, такий якийсь значення. Добре. Нащо нам потрібні моки? Такого питання не виникає, чи є? Всі знають, да, що тести – це добре, що варто писати тести. Да? Це нормально. Окей. А варіант, коли в нас є інтерфейс, ми дуже легко можемо замокати за рахунок однієї структури. Да, ми визначаємо… Тут не обов'язково визначати такі самі параметри, тобто sendFunc і sendFromFunc. Типу, не обов'язково мати, вони можуть там називатися A і B. Але головне, щоб вони імплементували сигнатуру, яку далі будемо визначатися. І у цієї структури мають бути визначені методи, які викликають ці property. Що нам це дає? Це дає, що ми під час наших тестів можемо замокати будь-яку поведінку, просто визначивши структуру автоматично. Дуже прикольний трік, раджу використовувати. Інший варіант. Коли в нас правильно написаний пакет клієнтський, він не містить, не клієнтський, а якийсь шарений пакет, да, library, він не містить всередині собі ніяких інтерфейсів. А, тобто нам приходить структура, і нам треба щось з цим робити. Да? В такому випадку, якщо ми хочемо протестувати, якось її замокати, ми визначаємо на нашому боці інтерфейс, який вже автоматично підпадає, ну, тобто імпортована либо вже автоматично його задовільняє, тобто у нас нічого не зламається, а ми наші всі методи внутрішні зав'язуємо на наш інтерфейс. Це теж відносно до clean architecture, коли ми не зав'язуємось на зовнішні фреймворки. Да? Якраз за рахунок інтерфейсу це нам дуже гарно спрацьовує. Так, ну, все. Ми його можемо замокати, ми його можемо зміняти, ми можемо міняти library, тобто ми не жорстко зав'язані на цю dependency. Ще один трік, пов'язаний з тестами, це готувати teardown function, тобто або функції, які потім будуть підчищати тести. Дуже часто в тестах нам потрібно щось писати в базу, писати файли, читати з файлів, тобто це все потрібно готувати для тестів. Да? Тут варто зауважити, що ми готуємо якусь функцію, яка повертає нам файл і якусь функцію. Да, тобто без сигнатури, просто функцію, порожню функцію. Всередині цього методу ми, власне, створюємо файл, там обробляємо всі помилки, всі ситуації, і визначаємо нашу функцію, яка, власне, буде відповідати за зачищення. І повертаємо. Це той самий код. Да. Просто трошки менше. А якщо error десь там пам'ять сталося, перехопити її? F error сталося, паніка. Який дропдаун. Ну, там сталася якась. Так, так, там є помилка, яка обробляється. Якщо що, ми повертаємо teardown функцію, бачите, так? Там перед цим, ще саме на початку, teardown функція просто визначена як порожня функція, яка нічого не робить. А якщо пам'ять сталася так само? Ні, дивіться, ну, пам'ять в нас не може траплятись просто будь-де. Да? Тобто вона трапляється з визначених умов. Тобто, якщо там повертається ерора, то означає, що ця функція saved у паніки. Да? Тобто, якщо щось сталося, вона її обробить і поверне нам помилку. Означає, що у нас немає паніки. Ну, це нормальна ідеологія написання пакетів, якщо що. Не бажано паніки. Так. Ніде не бажано паніки використовувати. Тобто, паніки там потрібно в двох-трьох випадках і все.
Good. Така функція нам дозволяє зробити дуже коротким, дуже змістовним тест. Да, тобто ми весь код скриваємо в функції setup і все. Той, хто використовує наш метод, йому не потрібно взагалі замислюватися, а як потім буде відбуватися зачистка. Він отримав файл, з ним працював, він визвав, викликав teardown функцію, все. Ну, типу, все працює, все добре. І ще одна плюшка, якщо щось там змінилось в нашому сетапі, ми одразу це бачимо і зміняємо в зачистці. І все дуже гарно працює. Ну, тобто, знову ж таки, клієнт від цього ніяк не страждає. Все розділено, круто. Хто не знав про таку річ до цього? Всі знали? Так, да, я не знав. Капець, які ви круті. Окей, по мокам. Прості моки, інтерфейс на клієнт-сайді і teardown функції в наших тестах для даних якихось артефактів. Good. Я це сказав, так? Да? Конкуренці. Дуже об'ємна тема, друзі, чесно. Ну, тобто ми тут вже на перерві трошки розмовляли. Я не буду зараз не дуже глибоко зануритися, то як працює в конкуренці, на яких примітивах вона релається. Тобто Сергій вам дав такий невеличкий інтродакшн. Ми зараз пройдемося саме по безпрактисам конкуренці. Да? Тобто, якщо буде додаткові запитання, я з радістю на них відповім, але це вже не в скопі цього виступу. Знову ж таки, наш API. Наш API може викликатись конкуренці, але ми маємо розуміти, коли це робиться і на що це робиться. Да? Тобто конкуренці такий самий підхід, як і в інтерфейсах, що ми ще. Що ми ще, да? Тобто ми її не використовуємо просто тому, що ми можемо використати. Ми використовуємо тоді, коли це потрібно. Да? Тобто, коли в нашому API, в нашому пакеті визначаємо щось do amazing там stuff, і всередині ми запускаємо конкурентно, тобто асинхронно, да? Це трошки конфузить клієнтів. Бо вони викликають наш метод, він відпрацював, програма завершилася, а де результат? Результату нема, да? Бо треба синхронізацію, щоб було налаштувати. Да, тобто основне правило, ми залишаємо конкуренці до наших клієнтів. Конкуренці дуже важко тестувати, воно в принципі, конкуренці, знаєте, це казати, що це not doing different things at once, це it's dealing with different things at once. Да, тобто це більше дизайн-філософія. Ми не можемо її якось накладати на клієнтів примусово. Тобто клієнти мають вирішувати, як вони будуть використовувати наш код. Коли ми визначаємо наш код без конкуренці, клієнти можуть самі вже контролювати, вони його використовують конкуренці або не конкуренці. І, ну, це на їхньому боці. І це правильно. А, тобто не використовувати фічі просто тому, що ви можете. А, я бачу в код, в якому там функція запускає якусь рутину, в якій викликається функція, яка запускає якусь рутину і так далі 5 разів. І ти думаєш, а нащо? Ну, типу, а ми можемо, да, ви можете, а нащо? Ну, немає відповіді на це питання. Обов'язково, Сергій про це теж казав, ми маємо контролювати лайфтайм. Тобто, коли ми запускаємо коротину, у нас має бути інструмент, який нам дозволить її припинити її виконання. Будь-якому маю. Сергій про це розказував, ми просто пройдемо channel, який там закривається, або туди записують дані. Channel з порожньою структурою. Чому? Знаєте, чому порожня структура? Да. Під порожню структуру не відділяється пам'ять. Всі порожні структури цілилися на одну комірку пам'яті. Всі, скільки у вас там не було. Тому на них можна будувати різні ітератори, каунтери, все що завгодно. І використовувати просто як флаги. Коли для вас немає значення value, вам просто, власне, сама операція важлива. Використовуйте порожню структуру. Типу того, так. Да. Для чого що? Дефолт, дивіться, це нескінченний цикл, який крутиться в селекті, і данс працює лише тоді, коли там щось буде записано. Ось селект заходить, дивиться, що данс заблокований, він провалюється в дефолт і виходить. А чи можна не вказувати? Тоді ми будемо чекати forever, і ми нічого не будемо робити. Да, нам вже потрібно саме виконання якесь робити. Я ще тут зауважив, що я поставив таймсліп неспроста. Якщо ви не будете ставити в нескінченних циклах якісь паузи, або у вас там не буде передбачатися якась блокуюча операція, ви просто будете спалювати нахрен процесор. Зважайте на це. Ну, тобто Go дійсно дуже швидкий, потужний. Ми якось задеплоїли код, і нам адміни пишуть, хлопці, а щось там з процесором не так? Ми дивимося, а він просто повністю завалений. Тобто дуже гарно написали, дуже ефективно працює, все круто.
Да. Наступний момент. Goroutine leaks. Це щось на кшалт memory leaks. Тільки це не memory leaks. Ну, це теж лік ресурсів, але вони виникають суто в горутинах. І якраз механізм модель. Давайте це розглянемо трошки. Давайте, тут вже трошки залишилось насправді. Дивіться, у нас є якийсь broadcasting message, да, функція, яка там приймає меседж і перелік адрес. Окей. Далі ми йтеруємось по цим адресам і на кожну адресу запускаємо горутину, в якій щось робимо. Зараз не вникаємо що. Потім по цим адресам знову ж таки інтеруємось і щось робимо, не вникаємо що. Окей, всередині цих ітерацій в нас є channel, error channel. Ну, channel з якимись value, пофіг. Ми в горутинах зробимо запит функції, тобто на адресу ми типу маємо відправити меседж. І якщо у нас там, як тільки він відпрацює, він нам повертає значення помилки, nil або значення помилки, і все good. Окей, ми запустили ці горутини, вони там колись відпрацюють, колись ці значення потраплять в error channel. Потім ми по адресам інтеруємось і по одному вичитуємо значення з error channel. Тепер, у випадку, коли насталася помилка, на там, бачите, if error не дорівнює nil, ми повертаємо цю помилку. В такій ситуації всі горутини, які не встигли записати error channel, ніколи туди не запишуть. Да? Бо більше ніхто з цього channel ніколи не прочитає. І ці горутини будуть висіти до кінця життя програми. Ну, тобто ситуацію ліку, як вона стала, зрозуміло. Як обійти цю ситуацію? Варіанти? Ні. Який channel? Якщо закрив, буде паніка? Правильно, зробити буферизований channel. Тобто, що б не сталося, якщо ми повернемо, всі горутини зможуть записати цей channel. В будь-якому випадку вони відпрацюють, потім garbage collector збере всі ці ошметки, видалить, і все буде добре. Давайте швиденько, без практики по конкуренції. Не використовувати в ваших пекеджах. На, типу, залишаємо конкуренції для юзерів. Обов'язково контролювати лайфтайм горутин, тобто мати механізми, як припиняти виконання горутини, стопити їх. І пам'ятати про горутин слікс. Це дійсно важливо. Да? Запитання по конкуренці. Насправді це все по конкуренці. Не знаю, може більше очікував. Наскільки в мене конкуренці в порівнянні з іншими, не знаю, Java. Що саме? При що? Перформанці. Ну, давайте будемо порівнювати якісь порівнювальні речі. Тобто порівнювати різні технології і якісь фічі в цих технологіях, ну, треба дуже обережно, бо it depends. Да? It depends від заліза, від функціоналу, який, в принципі, там відпрацьовує. Ну, тобто ніхто ж не буде писати, не знаю, якусь комплексну логіку на двох різних технологіях, і так, щоб просто перевірити, як вона працює. Да? Ну, тобто, а на Hello World, ну, sorry. Ну, обсер, окей. Go в топі по перформансу. 10К не проблема взагалі. Типу, просто так з колінки, без зайвих оптимізацій, без, взагалі без думки про оптимізацію, ви на вашому рідному лаптопі отримуєте, не знаю, 50К. Ну, тобто це на коротинах. Так, веб-сервер на коротинах. Там, ну, там був сайт бенчмарком, там якраз різні да. технології, там веб-сервер разом з HTTP, разом з файлами, якраз. Якраз Go там топ-5 був по перформансу, там разом з і Java десь там. Ну просто в Go Google якраз зробив на цю ставку, вони дуже затюнули саме нетворк. Тобто ви в Go не зможете відкрити 100 коннекшенів в файлі, да, і писати до concurrently. Ну, 1000, давайте там, або 10 000, 10 000, щоб порівняно було. Тобто 10 тисяч файлів одночасно відкрити і писати в них, ну це заважко, бо на кожен файл у вас буде операційний сет. Ну, а де ви знаєте 10 тисяч стридів, да? Ось. А на нетворк, в чому проблема більшості технологій, що завершиться не стриди. Типу ви не можете їх контролювати. А в Go зробив network pooler, який всі коннекшени, які в стані очікування, вони займають один сред. І тому дуже класно це все скейлиться. Ну, тобто по нетворку Go просто буде рватися. Саме через це. А ще? Ми зараз переходимо до summary, насправді. Ну, тобто там, давайте так якось зберемо докупи все, про що ми сьогодні балакали, там, все супер. Я не знаю, хлопці мали мені мовкувати, напевно, хвилин 20, тому що, типу, таймаут, хлопці, треба завершувати. Best practices, які були опубліковані ще в 2013 році від Францеска. Да, про що ми казали, да?
уникати nesting handling. Да? Тобто це ось цей line of code орієнтація, коли ми все орієнтуємо по лівому, edge case, ерори по правому. Вау, це ефекти прям. Уникати повторені, де це можливо. Ви бачили цей паттерн постійно, if error недолівня, nil, then, там щось. Цього можна уникати. Да? Просто треба трошки більше подумати, як це зробити. Документ є код. Коротше, це краще. Це стосується і нас, і пекеджей, там, і алгоритмів, і функцій, всього. Пекеджі розбиваються на багато файлів. Пекеджі мають бути go-gettable. Питаєте клієнтів, що їм потрібно, це якраз interface aggregation, да? Тобто, коли ми передаємо функцію, саме те, що потрібно для виконання цієї функції, а не все, що у нас є ось на тобі. Ну, тримання independent package independent, тобто ми не зав'язуємось між пекеджами, якщо в цьому немає потреби. Це реально біль. Ну, зараз на проєкті мусив переписати якийсь пакет, бо хлопці вирішили, що service discovery ось там має бути всередині, і воно там тягне з собою залежно ще від трьох пакетів. Да, а мені потрібна була геть інша функціональність. Ну, типу, нащо? Уникати конкуренції ваших API. Ну, це трошки інша порада, я на неї не контактувався. І контролювати GoRoutines Leaks. Це теж дуже корисно. Ще раз перегляньте презентацію, слайди, все доступно, ясно, англійською мовою, на жаль. Від Метраєра. Як не дивно, да, читайте стандартну бібліотеку, це корисно. Я погоджуюсь, але з часом, не починайте з неї одразу. Типу, читати документацію окей, лізти, дивитися, як вона імплементована, ну, подивитися, як ви на це стигаєте. Писати obvious code. Якщо бачили, в мене там написано, да, clear is better than clever. А, тобто не треба придумувати оптимізації, якісь складні алгоритми, там, умови в умові, щоб там все записати в один if, це not necessary. Просто пишіть straightforward, Go якраз його ідеологія і посили, що згадають на початку. Більше писати зрозумілий код, ніж якийсь там оптимальний чи для компілятора код. Ще раз, код ви пишете для девелоперів. Компілятор і так його там зіжме, спакує, оптимізує за вас 10 разів. Да, ой-ой-ой. Не треба було. Не дивуйте своїх користувачів. Тобто, якщо ви називаєте функцію якось, яка там робить якесь ехо або кол, то вона має робити ехо або кол. Вона не має там стирати файли, там, писати, не знаю, відправляти меседж, щось таке. І ось цей дуже важливий меседж, який я намагаюся донести вже, не знаю, 3-4 виступ поспіль. Завжди вкладайте ефорти в simplicity. Да, це те, що ваші інвестиції, які окуповуються з часом. Тобто, спочатку, коли ви пишете якусь імплементацію, ну, написали, вона працює і ладно. Да? Типу, ви взагалі, ну, вона працює, нащо що змінювати. А ось коли ви замислились над тим, а як її можна спростити, як її можна зробити більш зрозумілою, це ті інвестиції, які вам повернуться там, через місяць, через 3, через 5, коли ви повернетесь до цього коду і будете намагатися його комусь, ну, передати або зрозуміти самостійно. Чистись із інших, да? Підключайтесь до контриб'ютів open source проєкти, Go то саме, не виключення. Питайте рев'ю, де питати рев'ю, я вам розкажу. І, ну, просто приймайте якусь там критику, конструктуру. Ну і допомагайте іншим навчатися, я думаю, це теж зрозуміло. В ідеології контексту, що у нас зробився Star Wars вчора, да? Стався. Те, що я сьогодні хотів до вас донести. Трошки від мене вже висновки, напевно. Пишіть код, який відповідає best practice. Да? Щоб це зробити, вам потрібно осягнути саме best practice і зрозуміти причину, звідки вони беруться, а не просто вони є і їм слідує. Да? Тобто, поки ви не зрозумієте, а чому так, ну, навряд чи ваш код буде відповідати цим практисам. Ви можете цього не робити, але, знову ж таки, згадайте про maintainability і той біль, який ви відчуєте, коли вам потрібно буде щось рефакторити. А зазвичай рефактори доводять достатньо часто. Те, що проговорив, інвестуйте сили, ваш час, щоб зробити simpler solution. Це дійсно прикольно, це творча задача така, ну, пишіть правильні тести. Тобто у вас не є мета зробити 100% coverage вашого проєкту. Да, мета зробити тест, який буде тестувати не моки, а тест, який буде тестувати вашу функціональність. Теж Метраєр на .go окремо сьогодні цього року зробив доповідь по тестуванню. Ось там, тестуйте не what, тестуйте how. Ось це difference. Ой-ой-ой.
Я не на ту кнопочку нажав. Ще раз. Sorry. Та-та-та-та-та-та-та. І от те, що мені дуже сподобалось, я просто прокайфував від цього. Не бійтесь переписувати код. Тобто, якраз ідеалою його, що у вас є задача, у вас є якась проблема, ви пишете її рішення. Ви, можливо, не витрачаєте там тижні на якусь проєктування, продумування всіх варіантів можливих, як воно далі буде розвиватися через 10 років, через 5 років. Як показує практика, нам потрібні рішення сьогодні на сьогодні. А через місяць нам потрібні геть інше рішення, геть інших проблем. Тому ось ці інвестиції в дизайн, ну, які дуже часто розповсюджені на якісь ООП мов програмування, вони не виправдовані. Реально. Да, і я просто захопленням використовую Go в проєкті, в продакшені, бо була задача, зробили імплементацію, там клієнт сказав, а о, я ось тут хочу не так, тут хочу не так, тут хочу не так. Ну окей, ми переписали 70% проєкту. Ну, ну, не проблема, так, все приємно, все good. Просто змінилися реквайрменти. Тобто підтримувати кодову базу стає дуже легко, згадуючи, якщо ви особливо релаєтесь на Clean Architecture, це не є проблемою. Тобто якщо ви максимально ізолюєтесь від всіх леєрів і у вас немає жорсткої зав'язки з між вашими компонентами, ви легко їх менеджите, замінюєте, переписуєте і все. Тобто в Go немає такого підходу, що я ось написав і так воно і буде. Да? Тобто ви пишете сьогодні на сьогодні, завтра може бути інше. Це окей. Ну і будьте ленивими. Да? Ось ця ленивість якраз вона і буде вас спонукати шукати simpler solution versus complex solution. Бо його легше читати, його легше підтримувати. В Go є купа інструментів насправді, тобто ну, їх не те, що десятки, їх там вже за сотні. Познайомтесь з ними, там є інструменти, які вам дозволяють онлайн рев'ювати ваші тести. Да? GoCover, я зараз не згадаю проєкт. Да? Тобто ви просто запускаєте проєкт паралельно, який вам браузер відкидає всі ваші тести, ви пишете, змінюєте одну строчку коду, у вас там ошибки компіляції, ви одразу це бачите червоне табло, все ви швидко переписуєте там. Є купа репортерів, які перевіряють і повертають вам репорт, комплексний репорт по quality вашого коду. Да? Там проганяються там двадцятки різних лінтерів з вказанням конкретно, де, яка проблема, як уникнути, і все поради є. Як казав Сергій, є код-генератори теж. Ви можете визначити темплейт якогось коду, який у вас використовується, ну, і перевикористовувати його, змінюючи лише темплейт, будувати різні імплементації. Ну, і купа інших прикладів, які саме йдуть до коробки. Згадаємо про лінки. В принципі, я про них всі промовляв. Я тут додав ще одну. Вона без підкреслення. Watches and common mistakes in Go. Там 50 помилок, які зібрані з експіріенсу. Теж, якщо ви, вам сподобалось Go, ви хочете на ньому програмувати, починати, звертайте ось на ці гочці, є багато інших посилань, почерпайте звідти досвід. Да? В мене реальний приклад з моєї практики, колега по роботі сказав, ну, я не люблю читати статті, типу, не прислай мені нічого, типу, я буду робити. Далі він такий, окей, нема питань, да, роби. За 3 місяці він на всі 50 натрапив. Ну, типу, без питань. Потім через місяць ще переписав 70% коду. Ну, теж, ну, він не любив без практики. Що поробиш? Всім дякую. Було прикольно вам тут.